Щодня по гуманітарну допомогу у Матвіївській громаді звертається близько 20 переселенців та 200 жителів громади, розповіла директорка Центру надання соціальних послуг Людмила Пелех. Каже, за час повномасштабної війни, яку розпочала Російська Федерація проти України, вже роздали понад 2000 гуманітарних наборів, в яких є здебільшого продукти харчування, але є й побутова хімія, дитячі речі тощо. Працює гуманітарний штаб з понеділка по п'ятницю з 9:00 до 16:00. Рибаки, у вас є сьогодні? Пріоритетно це внутрішньопереміщені особи, а також за рішенням виконавчого комітету Матвіївської сільської ради були визначені соціально незахищені групи населення, яким також видається допомога при наданні певних документів. Ми компонуємо набори, люди дзвонять, наш соціальний захист дає всім номери телефонів, вони дзвонять і ми їх керуємо, скеровуємо і всі отримують по мірі надходження гуманітарної допомоги, формуються набори комісійно і видається ця допомога. Ми тут майже щодня. На округ я виїжджаю 1-2 за потребою. Коли мені дзвонять там отримати якусь консультацію або довідку, я на місці. В основному 90% свого часу ми тут всі. В кожному окрузі є внутрішньопереміщені особи, які до нас звертаються і за телефоном, і сюди є. А скільки в вашому окрузі переселенців? Ну, на даний час у мене за списком це 48 чоловік, які я знаю, і вони зверталися до нашого соціального центру. Анно, давай, вот этот сейчас кусок, мы его подожди, под эту. Положи на дно. Не каждый должен разрезать. Сейчас попробуем. Хорошо, давайте. Да, мне хочется же сделать красиво. Только по одной. Одна дівчинка. В Матвіївській громаді проживає 6900 осіб, в тому числі і 300 внутрішніх переселенців. Людмила Пелех каже, було б добре, аби в гуманітарній допомозі були і крупи. Також жінка розповіла, що в штабі формують і запас наборів для жителів громади на випадок надзвичайної ситуації. Оскільки в будівлі Центру надання адміністративних послуг нині розташований гуманітарний штаб, то звертатися за відповідними послугами можна до Матвіївської сільської ради. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.